Щиро вітаю вас, друзі мої! З вами Алла Попова і програма «Авансцена» запрошує до спілкування. Лише високопрофесійний актор, співак, композитор, танцівник, музикант наважиться вийти найближче до публіки на авансцену. Саме там серце кожного глядача і серце кожного артиста б'ються в унісон. Саме там відбуваються найщиріші спілкування, найближче до душі, найближче до сердець. Авансцена. Сьогодні більш ніж завжди творчість митців має служити Україні. Сьогодні лише того артиста вважають патріотом, хто не лише словами, а й вчинками доводить свою любов і відданість батьківщині. Хто на передовій підтримує дух бійців, надихаючи їх на перемогу. Той патріот, хто живе з Україною в серці. Україна моя, величава, старовинні, прекрасні міста, золоті купола, древні храми, піднялись голубі небеса, золоті купола, древні храми. Піднялись голубі небеса. Жовто-блакитний стяг. Неба кришталь золотаний в полях. Свідок подій і перемог і втрат. Жовто-блакитний стяг. З ним ми славим українську державу, з ним на смерть піднімаємось ми. Майорить гордо і величаво прапор єдності і боротьби. Майорить гордо і величаво прапор єдності і боротьби. Жовто-блакитний стяг. Небо кришталь золотаний в полях, свідок подій і перемог і втрат. Жовто-блакитний стяг. Жовто-блакитний стяг. Небо кришталь золотаний в полях. Свідок подій і перемог і втрат. Жовто-блакитний стяг. Жовто-блакитний стяг. Тож, друзі мої, вітайте! Сьогодні найближче до ваших сердець на авансцені народний артист України Фемі Мустафаєв. Щиро вітаю, Фемі. Вітаю всіх. Радію нашій зустрічі. Мені приємно знов бути у вас в гостях. І хочеться згадати про нещодавній захід. В тебе так, був захід, сольний був, концерт. Да. На День праці. Національної опери України 23 серпня, який відбувся, як я казав, в Національній опері. І пісня, яка прозвучала, якраз була написана на цю подію. І це була прем'єра, да, на той, да, час? Це прем'єра пісні була на музику Анжели Ярмолюк. Слова і музика Анжели Ярмолюк, так.
чудова пісня, патріотична. Звичайно, так. Але красива. День дуже прапора красива, – це наше, да, наше свято, наше українське так. свято. І сьогодні, мені здається, такі свята, вони актуальні, як ніколи. Ну, звичайно, вони підіймають дух наших хлопців, по-перше, там на Сході. Ну, і, звичайно, звичайно. Вони якісь впливають на людей, які дійсно по-справжньому люблять свою країну. От цікаво, чи було багато людей, таких, які дійсно люблять Україну, в залі? Чи ти відчув їх присутність? І згідно з тим, як ти будував концепцію концерту на День прапора? Адже це не простий сольний концерт, де можуть бути аби які пісні, переважно ліричні. Все ж таки, патріотична тема мала панувати. Ну, по-перше, у мене за ці півтора року мій репертуар багатився дуже багато такими піснями патріотичними. І коли вони вже набрали такий час, з якого можу зробити такий великий концерт, звичайно, я не міг пройти мимо цього. І коли мені запропонували зробити цей концерт в Міністерстві культури, я, звичайно, зробив, бо пісні переважно. Не кожен день Міністерство так, культури і не кожному артисту так. це пропонують. Може, так вони є, да. І тому пісні переважно патріотичні, такого звучання лірично-патріотичного. Ну і, звичайно, Шевченко без цього не можна. Бо так, Шевченко – це наш геній, який писав тільки про Україну і долюбив до України. Але, може, ти того не чекаєш. Я чула багато вражень про той концерт. Так. І одне з них саме зараз ми Прошу, мені почуємо. Цікаво. Мій Мустафа, він з'єднує в одне ціле український і кримсько-татарський народ. Тому що коли на сцені Фемі Мустафаєв, то я себе відчуваю кримським татарем і українцем. Настільки він правдиво несе ці українські струни до всіх нас. Але він це справжній патріот кримсько-татарського, українського народу, патріот свободи, патріот миру і злагоди. І людина, яка своїм словом в мистецтві робить все, щоб в країні був мир, щоб народи розвивалися вільно і процвітали, і ніколи не було справедливості. Ну і низький уклін Фемію Мансуровичу Мустафаєву за стільки виїздів на передову, на східні рубежі, за його участь на Майдані ще, в самі гарячі дні, за все, що він вже зробив для нашої великої спільної батьківщини. Я думаю, ще дуже багато, ще більше за вами. Не чекав. Але багато таких думок, і цінно, що люди досвідчені, які дивляться твої виступи і слухають твої пісні, цінують. Це настільки, в принципі, важливим є в наш час в Україні, де не так часто почуєш думку, щиру думку про виконання українського співака. Це є важливим. Серед тих всіх кількості шоу, програм різних. Так, на жаль, зараз у нас шоу-програми більше переважають, ніж такі патріотичні програми. Знаєш, коли їздиш до хлопців, коли бачиш, як вони там працюють, так, якщо так можна сказати, як вони там живуть. От щодо хлопців, знаєш, такий час в країні, що кожен українець, а співак, як пророк, як співець, мусить першим мати громадянську позицію. Позицію, звичайно. Але так. це мають бути не лише слова і вислови в ефірі, але це ще але справи. Але вчинки, так, справи. От, звичайно, я згоден з вами. Як чоловіка, як співака. Як співака, звичайно, я можу співати, і я повинен донести свої відчуття, свої думки до цих хлопців, які захищають нас. І я думаю, що справа всіх справжніх співаків, які люблять Україну, зробити це. Бо хлопці нас там чекають завжди. Це дуже добре видно. От тобто коли... всім ви відкрита дорога. Так, звичайно. До ніхто АТО. Не заважає. Будь ласка, їдьте, тільки спілкуйтеся. Тільки добра воля. Хай їдуть хлопці, їх там чекають всі. Інше слово, що, може, всі думають, що там треба якісь там труднощі, що вони можуть завдати їм чи голосу, чи ще чомусь. Ні, там всіх чекають. Чекають і ждуть, що хтось донесе до них лірику, почуття свої, музику, пісні, танці. Всі чекають. Ти можеш згадати, скільки разів ти подорожував до АТО і виступав перед цим? Я багато разів подорожував. Зроблено більше 100 концертів.
І ми весь час ще їздимо туди. І будемо їздити, поки продовжується. І взагалі, я думаю, що патріотична тема, тематика повинна по-новому засіяти на теренах України. Це і на телебаченні, і на радіо, і взагалі в концертних залах. Бо за ці 25 років там щось таке було, але ми відчули, що після цих подій, що чогось бракувало, це було мало. Любов до України треба виховувати з дитинства. Саме так. І весь час. Весь час. Але, на жаль, а можливо і на радість, сьогодні діти наші стали свідомішими. Вони чекають батьків, вони пишуть листи до солдат в АТО, вони носять вишиванки, тому що це їхнє вже покликання. А співають не просто гімни. Мода. Так. Так. Співають гімни. Я бачив, як маленькі хлопчики, дівчата, поклав руки на серце, співають гімни, наш український гімн. Знаєте, це дуже зворушливо. Взагалі, я знаю, що і, між іншим, такого не було. Не як колись, так. А саме зараз вони самі його прагнуть вивчити. Так. Ви знаєте, серцем відчували. Мені так вражає, що діти краще знають гімн України, ніж дорослі. Так. Але ще така є одна з вічних пісень, яку знає, співає вся Україна. От я тобі зараз натякаю на те, що ти теж її заспівав. І це пісня про рушник. І ти її співав, так. Де тільки ти її не співав. Так. І з ким? Знаєте, тільки хлопці дуже люблять цю пісню. Бо воно завжди нагадує їм домівку, родичів, ну, звичайно, маму. Рідна мати моя. Саме зараз, мабуть, ми її будемо слухати і співати разом. Доречно, щоб побачили цю пісню, як сприймаються наші хлопці. Oh,
Да, зворушливі кадри, бо ці концерти були в Донецькій області для тих мешканців, які живуть там. Це і для солдат, які там на кордоні, і в Песках, і ще десь там. Ну, знаєте, я вже не можу запам'ятати всі ці концерти згадати, але там, де ми могли засняти, це не постановочні кадри, ви ж самі бачите. Це кадри такі чисто непрофесійні, але вони залишились, і вони, знаєте, це хроніка буде подій. Думку, да, хроніка подій. І саме дуже так. Зворушливі такі почуття, коли дивишся на це, згадуєшся це. Я помітила, як ти присів в залі до якоїсь бабусі старенькою. Да. Мабуть, в неї сльози. Так, це така симпатична мати сиділа, я не міг не підійти до неї і заспівати, подивитися її в очі. Знаєте, що саме святе, я думаю, що це очі матері. Дійсно. Коли дивишся в них, і коли відчуваєш тепло цих очей, і знаєте, це настільки зворушливо, коли все це відбувається. Я не міг там більше сидіти, бо я б не витримав, мабуть, коли вони на мене дивилися, я співав для неї. Я так вже впевнена навіть, що ти часто даруєш прем'єри, адже ти останнім часом багато пісень так, записуєш. Так. Я зрозуміла, до чого ти клониш. Чи на авансцені ми дочекаємося прем'єри? Так, так. Зараз буде пісня, яку написала Анжела Ярмолюк на слава нашого видатного поета Дмитра Павличка, яка називається пісня «Лист до матері». От якраз материнську тему ми просто не дарма так, зачепили. У нас останнім часом дійсно поняття «матір» і поняття «Україна – мати» тотожні абсолютно. Так. Тож мені вже не терпиться переглянути, послухати цю пісню. Це прекрасна пісня. Спасибо, мамо, я не вбитий, лежу під кулями в бою. Недоторканий і заповітий молитви та любов твою. Зорях наді мною, мамо, поруч грає донотечія, а позаду Україна, Україна, мамо, у садах як стежечка твоя. Розпуки, бо я зійшов з твоїх колін, щоб виростати і взяти в руки свободи, правди, карабін. Небо в зорях наді мною. Yeah.
і заповіти молитви та любов твою. І саме зараз, за традицією, на авансцені майстер-клас від народного артиста України Фемі Мустафаєва. Отже, можливо, ти не чекаєш саме такого повороту подій, але чи відбувався твій майстер-клас не просто десь в Києві для учнів начальних закладів музичних, вищих навіть, чи в іншій країні, а от саме для бійців в зоні АТО? Я думаю, що взагалі для співака, який їздить туди, це майстер-клас. Бо хлопці там настільки відчувають людину, що якщо ти не щирий, оце для тебе майстер-клас. Знаєте, хлопці там сприймають все, але якщо це тільки йде від серця, оце майстер-клас для них. І, звичайно, кожен концерт для мене – це майстер-клас. Коли співаєш для них і знаєш, що все може бути. Сьогодні ти бачиш їх, а завтра все може бути зовсім по-іншому. Тому ти мусиш навіть виконувати їхні забаганки? Звичайно. Я часто кажу, хлопці, давно були в опері? Вони кажуть, ні, а хочеш заспіваю? Вони кажуть, заспівайте. І тоді я беру, включаю мінусовку і кажу, а от це, знаєте цю оперу? Вони кажуть, цю, хтось каже «да», хтось «ні». А хочеш заспівати? «Да». Я і починаю зразу. «Вот это же воле Андрю, сеньор, сеньор». Зразу співаю з камілля. Або «Де ти бродиш, моя доле, не докличусь я тебе». Або це. Або I love you, I love you. І вони це все це сприймають. І співають разом? Так. Да. Ні, ну, те, що вони знають, звичайно, співають. А для них взагалі цікаво, коли це, знаєте, іде імпровізовано. І, як знаєте, як в театрі, миттєво йде і на очах. Оце коли ця енергія починає переливатись від них до мене, від мене. Оце дуже цікаво. А чи траплялися серед бійців саме такі от обдаровані музично люди, які теж співали б, можливо, як і ти, на великій сцені? Було. Да, був такий випадок. Ну, ми про це хотіли казати трошки далі. Був такий випадок, коли я був на блокаді. До мене підійшов хлопець, каже, Фемінтуш, добрий день, я вас дуже давно знаю, бо я закінчив Одеську консерваторію, вчився того. Каже, а можна я з вами заспіваю? Я кажу, ну, звичайно. І ми вийшли з ним на сцену і заспівали на балкаді кордонів Криму пісню українську народну. От випадок, коли професійний співак служить, допомагаю Україні. Не менш професійно захищаю Україну. Так. І от зараз, коли ви бачили «Рідна мати моя», там один із хлопців, який співав зі мною, був, у нього позивний був артист. Позивний? Да, бо тому він що він артист вміє співати. Із Черкаської філармонії. І він гарно співав. Коли я сказав, ну що ми з тобою співаємо? Давай, рідну мати моя. Угу. Це ж професійний артист. А що вони ще люблять? Ну, звичайно, вони люблять ліричні пісні про кохання. Вони ж там багато молодих. І, звичайно, треба співати про кохання, щоб вони відчули себе молодими, красивими, щоб в них перспектива все попереду, що будуть ще багато дівчат, яких вони будуть кохати, любити. Їм по ночах сняться. Звичайно. Очі дівочі. Да, я ж пам'ятаю себе, коли все це, звичайно, снилось, коли хотіла, знаєте, порозважатись, порозмовляти з гарними дівчатами. І от у мене є якраз пісня є «Очі твої», написана на слова Олексія Довгого і на музику Анжела Ермолюк. Знову я вона називається «Очі твої». Гарна пісня. Запрошують чоловіки.
обійшли сади, облетів би гаї, якби знову знайти рідні очі твої, якби знову знайти твої очі ясні. Зняв би сонце ясне, з небозорі дістав, якби знову твої цілували вуста, якби знову твої цілували вуста. І що так я любив, і що так я беріг, ті, що так загубив і знайти вже не міг, ті, що так загубив і знайти вже не міг. Обійшов би сади, облетів би гаї, якби знову знайти рідні очі твої, якби знову знайти твої очі ясні. Фомі, ти згадав про те, що триває блокада Криму? Так. Да, блокада Криму продовжується. Чи був ти там останній час? Так, звичайно. Як тільки почалась блокада, я не міг бути осторонь від цього. Звичайно, я поїхав туди. Там були концерти на Чонгарі і в Каланчакі. Якраз от я цей випадок... Це коли саме? Це було в кінці вересня. І якраз я цей випадок згадав, коли там до мене підійшов хлопець, яким ми співали. І там були концерти, і досі вони там тривають, хтось їздить. Я думаю, що я теж поїду туди знову. Українські співаки. І українські співаки. І вони вільно туди можуть проїхати? Ні, це ж на кордоні. Це не в Криму, це на кордоні. На кордоні. На кордоні з Кримом, але з українським Кримом, не з російським. Бо Крим ніколи не був російським і не буде. Він завжди буде українським. Тільки час, треба терпіння, і все буде добре. І якраз там був концерт, і от у мене якраз є запис кримсько-татарської народної пісні, яка називається «Ворон». Це, я думаю, так символічно, бо як би ворон не крутився, але, ви знаєте, ми прогонимо його. І все буде добре над Кримом. Ніяких воронів не буде кружляти над ними. А як звучить татарською мовою ворон? Карга. Yeah.
Uçmada kargam dudarım seni aman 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 atarım yukarım seni. Uçmada kargam dudarım seni. Цікава мелодика. Так, ну, бачите, концерт проходив в степу, вже вечір був, люди, дуже багато було людей, які спостерігали за цим. Якраз кордони, машини їхали в Крим. Було дуже цікаво. І зоряне небо. Да, і зоряне небо. Да, Кримське, з яким ми всі сумуємо. І тепло було, так, да. Хочеться повернутися. Ми земляки там, да. В Крим саме не наше узбережжя. Звичайно. Чорноморське. Так. Але ну, та я думаю, що так і буде, я в цьому не сумніваюся. І Фрос, і Батий-Лімани, і Мисарич. Так. Побачити. Так. І Бахчисарай. І Вялту, і Валушту. Так. Не можна все перерахувати, просто це настільки рідні місця нам з дитинства, що хочеться це все повернути. Це, звичайно, повернемо. Я в цьому сумніваюся. Обов'язково. Багато артистів сьогодні іде в політику. Ти не збираєшся? Ні, що ви. Я вмію співати, і політика – це не моє. Хоча, я думаю, що багато політики треба поміняти, щоб вони вели справжню політику українську, а не таку, яка вигідна для своєї кишені. Бо Україна повинна нарешті відбутися. І стати справжньою європейською країною. Але кажуть, якщо ти не цікавишся політикою, то вона зацікавиться тобою. Ну, це завжди так буває, так. Да. Але ні, я до цього взагалі не причетен до політики. Але я думаю, що кожна людина повинна бути в душі політиком і відчувати, що вона хоче в цій країні. Швидше стратегом і тактиком. Може бути і так, так. А якби ти став, припустимо, прем'єр-міністром чи... Чи? Що б ти зробив? Твій крок для України. О, я б дуже багато чого зробив, бо я думаю, що багатьом це не сподобалось. Бо я людина кардинальна і міняю все кардинально. Не, якщо я відчуваю, що це треба робити. Бо, знаєте, я все ж таки, енергія в мене така східна, знаєте, і тому я це роблю бистро і може бути трошки жорстоко. Я б це зробив. Для мене це нормально. Бо якщо зміни не будуть кардинальні, нічого у нас не буде. І тому, мабуть, коли я почав писати Шевченко, мені було дуже незрозуміло, чому Шевченко не звучить на теренах радіо, телебачення. І вирішив зробити... Пісні на вірші Шевченко. Так, пісні на вірші Шевченко. Я вирішив, що такі геніальні, талановиті пісні повинні звучати на радіо, на телебаченні, щоб українці знали ці пісні. І тому випустив подвійний диск. Подвійний диск. Ось він у мене. Ось він. Подивіться. Ось я такий ми зробив. Це гарний. Це моя робота така. Гарний дизайн. Так. Да. Ось такий дизайн. Ось тут два диска. Ось. З Національним оркестром народної музики під керівництвом Віктора Гуцела, за що мені подавали на Шевченківську премію. Потім... Ти втретє, між іншим, так, втретє, кандидат між іншим. Да, на, да, на Шевченківську. Щоб люди знали, премію. Що на Шевченківську премію за які роботи от таких артистів, як я дають. От я зробив десь 5 дисків в цьому році, це вже третє мені подають. От кримсько-татарський диск такий є. І там татарські там пісні. Чисто, да, суто народні татарські пісні. От саме такі хочу мати в своїй на слова Павла Мовчана, це написала Анжела Ярмолюк. Великий мислитель і поет. От ще один диск Шевченко, Тарас Шевченко. Дуже багато роботи зроблено. І от останній вже диск цього року, потрійний диск я вже зробив. Щоб не казала, що я дуже мало роблю для цього, от подивіться, потрійний диск. Він теж подається зараз на Шевченківську премію. Волошкова Україна? Так, Волошкова Україна. Називається Україні взагалі. Ось вона. Тут три диски. Волошкова Україна, потім об'єднаємось українці і ніхто крім нас. Оце такий потрійний диск українських пісень.
сучасних і тих, що я співаю на протязі 5 років. Взагалі, це подається на Шевченську премію за концертні програми. От я такі програми зробив. Так що переглянемо ще одну цікаву думку, так, і саме між іншим дуже цікаво про тебе. Так, прошу. І саме зараз. Я віддавна його любив за його ставлення до Шевченка. Мені надзвичайно подобається його виконання у тієї Катерини, як він це все робив, інші речі, такі народні там і так далі. Але те, як він все це поєднав, і кримсько-татарські пісні, і українські пісні, це дуже-дуже гарно, і це ще раз вражає його така неймовірна сила, неймовірна живучість. І ці поїздки його, які він стільки зробив по тому всьому, по цих кінокадрах, видно, яка грандіозна робота проведена ним. А коли казати про українські пісні до Шевченківського ювілею, то я колись вже казав, що, мабуть, один цей співак Мустафа стільки наспівав Шевченка, як всі українські пісняри, співаки разом не заспівали стільки пісень. Він з'їздив по Україні, його приймали, його люблять, шанують всюди і скрізь. І сьогодні. Бачите, є дуже цікава думка. Я дуже шаную цю людину, бо перша пісня на слова Івана Драча, яку я написав, називається «Нас прокляне Тарас». Є така пісня, дуже така масштабна, дуже масштабна пісня і на музику Олександра Білаша. Вона є в нас в фонотеці радіо, але її дуже рідко крутять. Але я от запам'ятав, що це перша колись пісня, яку я написав. Колись в старі часи, ще до вільної України, мабуть, за цю пісню ти б отримав... Незвичайно, там ж... Дещо, можливо, навіть і потрапив за ґрати. Да. А може тому і цю пісню не крутили, бо ще жива пам'ять про ці часи. Колись багато людей, такі пісні надто не патріотичними, а націоналістичними. Тоді націоналізм не приймався як... Норма, звичайно, як основа. Так. Вона не націоналістична, вона суто такі Шевченки світонах, вона різка така, справжня. Тому, звичайно, але дуже міцна пісня. Колись вся лірика майже Шевченка вважалась не патріотичною, а не націоналістичною, і це не приймалося. Я думаю, що кожен українець повинен виростати на віршах, поемах Шевченка. Саме тоді так ще буде справжній українець. І взагалі, Шевченка були близькі до всіх народів, які познали тортури. І він близький і мені, і українцю, і росіянину, і всім народам. І мені б дуже б хотілося, щоб прозвучала пісня «Учитися, брати мої», бо ці слова Шевченка якраз об'єднують всі народи. Не тільки українці, а всі народи. Щоб ми об'єдналися і були міцними. Тоді учитися, брати мої. Учитеся, брати мої, учитесь, читайте і чужому научайтесь, і своє цурайтесь, та батько матір за. Хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому. На всім світі безконечні весели. Обійми
своїх твердими руками. І діточок поцілує мирними устами. І забудеться срамотна давняя година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Я знаю, що чоловіків завжди захоплює війна. Як не дивно, але вони не можуть зупинитися. Якщо війна триває, вони воюють. І пісні, якщо чоловік-артист, тривають, знову ж таки, звучання пісень про війну. І вони воюють, доки вона не скінчиться. Саме так. А коли ж настане час ліричних пісень? Ну, бачите, війна – це погано. І, звичайно, починають її чоловіки, але і закінчують теж чоловіки. Я думаю, що краще б, щоб цих воїн не було. Краще, щоб ми воювали, знаєте, десь зовсім на інших теренах, а не в полі, і не кулями, і не бомбами. Я так вважаю, бо людина, Бог создав людину для того, щоб він воював. Людина – це Божа тварина, як кажуть, Божа твар. І воювати для людей – це дуже погано. Бо це кров, бо це горе, і цього не повинно бути. Але якщо ворог напав, то треба воювати. І ніхто, крім нас, цього не зробить. Звільняти нас, свою країну. Українці. І крім нас, ніхто цього не зробить. І я дуже хочу, щоб прозвучала пісня, яка називається «Ніхто, крім нас». На слова і музику Анжели Ярмолюк. Починається новий день, ми піднімаємось на світанку. Я вдягаю під бронежилет українську вишиванку. А ми воюємо, прийшов наш час за Україну і славу, і волю. І незабутнє, що ніхто крім нас. Ми пронесем через життя з тобою. Ми піднімаємося за життя, що після нас продовжать наші діти. За Україну ми йдемо до кінця, за Україну, що найкраща в світі. Ми захищаємо той колосок, що в полі буде дозрівати, щоб завжди квітнув весняний бузок, який цвіте у батьківської хати. А ми воюємо, прийшов наш час за Україну і славу, і волю. І незабутнє, що ніхто крім нас. Ми пронесем через життя з тобою. Ми піднімаємося за життя, що після нас продовжать наші діти. За Україну ми йдемо до кінця, за Україну, що найкраща в світі.
ми піднялися, бо ми народ. Нас не зламати, а нас не залякати, бо з нами правда і з нами Бог. Свята молитва, яку читає мати, а ми воюємо, прийшов наш час. За Україну і славу, і волю, і незабутнє, що ніхто крім нас. Ми пролезем через життя з тобою, ми піднімаємося до життя, що після нас продовжать наші діти. За Україну ми йдемо до кінця, за Україну, що найкраща в світі. Ми переможемо, прийшов наш час. За Україну і славу, і волю, і незабутнє, що ніхто крім нас. Ми пронесем через життя з тобою. Ми піднялися, бо ми народ. Нас не зламати, нас не залякати, бо з нами правда і з нами Бог. Свята молитва, яку читає мати, бо з нами правда і з нами Бог. Свята молитва, яку читає мати. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Я хочу, щоб в Україні був мир, щоб люди нормально працювали, любили своїх дітей, своїх дружин, своїх коханих. І щоб Україна нарешті могла відбутися. Сьогодні найближче до ваших сердець був народний артист України Фемі Мустафаєв. І нагадую, що саме він понад 100 концертів дав в зоні АТО. Любімо Україну. Зустрінемося наступної п'ятниці. Щасти всім!